Вітаю всіх вас, любі мої друзі! Ми на каналі Сімно, свята щоденно, з вами я, Марина Полончак. Сьогодні 25 березня і вітання полине на Івано-Франківщину. Свою дорогу милу донечку і щиру матусю Данилишин Юлечку вітай з днем народження, люблячі батьки і синочок Максимчик. Дорога Юлечко, можливо, зараз не зовсім час для святкувань у вашій родині, але сьогодні ваші рідні понад усе хочуть, щоб ви твердо знали, що їх любов завжди буде з вами, що би не сталося у вас у житті. Синочок міцно обіймає і хоче сказати, що має найкращу у світі матусю. А батьки дякують Господу за таку прекрасну донечку і щиро молять у нього сили для вас із Максимчиком, щоб пережити усі випробування долі. Але я з впевненістю вам скажу, що у вас все буде добре. І хтось дуже-дуже рідний із небес зараз зі мною погоджується і теж вітає вас сьогодні з вашим святом. Ми всі хочемо побажати вам бути здоровою і сильною, бо ви заслуговуєте на усе тільки найсвітліше, Юлечко. Зі святом вас! Пролетіли так швидко роки, в небі махнули крильми, і літає, як весняна ріка, і доросла вже доня моя. Летять руки, мов з висоти, і вже доросла доню ти, та будеш завжди для мене дитина, моя зіронька рідна єдина. Ой, доню, зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде. Де б не була ти, доню, у світі, з ким би доля тебе не звела, хочу я, щоб весна в буйнім світі у душі твоїй завжди жила. Кохання зацвітуть сади, і ти в життя сміливо йди. Біля тебе твій милий коханий, щастя з вами хай буде завжди. Ой, доню, донечко моя, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім.